Вітаємо на каналі Огурки. В цьому ролику пропонуємо рецепт джину. Головна фішка саме цього рецепту – наш неперевершений джин виробляється без перегонки. За технологією, максимально наближеною до виробництва сухого лондонського джину – London Dry Gin. Чому саме цього джину – про це трохи пізніше. Let's go! Пів літра спирту високоякісного – це основа. Далі 20 ягідок єлівцю, 20, тому що в нас вони маленькі, з полісся. Ягідки нарізаємо. Два ретельно вимиті лимони. Найгострішим ножем належним чином зрізаємо шкірку лимона, ось так, тільки жовту частину, цедру. Суміш, спирт, ягідки, єлівцю, цедра ставимо в темне прохолодне місце на 14 діб. Минуло 2 тижні. Додаємо пів літра кип'яченої води, чайну ложку цукру та розмішуємо. Проціджуємо та розливаємо в пляшки. That's all. Цього разу лимони додали більш яскравого жовтого кольору нашому джину. Його головна складова, нагадуємо, високоякісний зерновий спирт, ягоди єлівцю та цедра. Решта – кмин, кориця, коріандр, фенхель, аніс, кунжут, мигдаль, бадьян, кардамон, мускатний горіх – все це і не тільки за деякими рецептами додають у джин. В нашому випадку – витребенькі, на які не варто витрачати ваш час та натхнення. Цей простий та дієвий рецепт домашнього джину нам колись порадив бармен в одному з пабів Лондона. За версією того ж лондонського бармена, є всього 3 коктейлі з джином, варті уваги справжніх леді та джентльменів. Найпопулярніший – джин-тонік. Класичний коктейль на основі джина та мартіні. Коктейль Веспер – аналог улюбленого напою агента 007, тільки замість сухого вермуту – джин. Це був домашній London Dry Gin без перегонки. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал Огурки, тисніть на дзвіночок, буде ще багато цікавого.